Агенція Сяньхуа виклала кадри свого нового, точніше не свого, китайського нового літака-невидимки J-35A, написавши: «Погляньте на довгоочікуваний винищувач J-35A, який розпочинає свою першу адаптивну підготовку в аеропорту Джухай». Про цей літак вже було трохи розмов після перших фото. Тепер аналіз польоту дасть ще краще розуміння, чи виходить Китай на друге місце у світі серед країн-виробників військової авіації, відсунувши Російську Федерацію на третій план. Зовні винищувач вкрай сильно нагадує американський F-35 з великою відмінністю, що обладнаний двома двигунами, на відміну від американського літака. Це вказує на те, що не вдалося створити аналог потужного двигуна від компанії Pratt & Whitney. Та й сама назва, схоже, не приховує, чим надихались китайські інженери. У різних експертів є припущення, що китайські розробники скористалися даними розвідки, яка могла отримати доступ до секретних розробок Сполучених Штатів Америки. Хоча і вказують, що повне копіювання неможливе через складність літака. Саме так. Defense Express у своїй оцінці світлин китайського винищувача писала: J-35A у Китаї називають середнім винищувачем п'ятого покоління, який буде виготовлятися у версії як для повітряних сил, так і у палубній для авіаносців. А його демонстрація поряд із російським Су-57 цілком пояснює план китайців прямо принизити Російську Федерацію та виставити свій літак у кращому світлі. А під час авіашоу вдалося зблизька сфотографувати російський літак Су-57. І ось ці фото додають ще більше сумнівів про приналежність російського літака до п'ятого покоління. Ну, ми фото ми зараз не бачимо. Насправді, на фото в чому ситуація? На фото чітко видно, оці стирчать болти з крил. Тобто, є елементи, які просто нівелюють усі заяви про п'яте покоління, що цей літак стелс. Ба більше, які показують, що начебто це все дуже на швидкоруч якось робилося. Ну, все, в принципі, як у них там, знаєш. Ну, так, тільки сокира не примотана. Ну, і раніше повідомлялось, що військово-повітряні сили Китаю мають намір офіційно представити свій новий винищувач-невидимку J-35A, даючи спостерігачам перший погляд на довгоочікуваний актив, який додає швидкого зростання військового потенціалу країни. І багато хто розглядає цю розробку реактивного літака як частину спроби Пекіна зрівнятися з можливостями Сполучених Штатів у створенні стелс-винищувачів, оскільки вони прагнуть модернізувати свої збройні сили та утвердити свою військову могутність в Азії. Згідно зі звітом китайського військового видання, J-35A розроблений головним чином для повітряних бойових операцій, а також може проводити атаку повітря-поверхня. Якщо літак буде введено в експлуатацію, це зробить Китай другою після Сполучених Штатів країною, яка матиме два типи винищувачів невидимок, вважають експерти, цитовані китайськими державними ЗМІ. Видання Warzone, оцінивши перше фото літака, зауважило на деталях китайської летючої військової машини. А вони пишуть, що ці елементи включають електрооптичну систему націлювання. І очевидно, що вона еквівалентна системі EOS на F-35. І так само встановлено під носом, а також ширококутну голову цієї системи. Ну, а в кабіні побачили багатофункціональний дисплей, на відміну від надсучасного шолому пілота в американському літаку. Під фюзеляжем також є те, що схоже на радарно-відбиваючу лінзу Люнебурга, так звану, яка призначена для того, щоб в разі потреби усунути здатність непомітного реактивного літака уникати радарів. Тобто, щоб зробити його помітним для радарів, ну, можливо, це потрібно для роботи свій чужий. Існує також промисловий стимул для закупівлі J-35, оскільки це дозволить займатися будівництвом винищувачів, а також, ймовірно, допоможе залучити експортні замовлення. Зрештою, південно-корейська програма KF-21 Бурме і турецька ТФКАН свідчать про наявність ринку для винищувача середньої ваги з малопомітними характеристиками. І от китайський дизайн
також має головну перевагу в тому, що він не схильний до суворих експортних обмежень, які зазвичай застосовуються для до західних виробів того ж класу. І Пекін, ймовірно, надасть експортні ліцензії країнам, яким може бути заборонено купувати південно-корейські або навіть турецькі зразки, які використовують двигуни, зроблені за ліцензією Сполучених Штатів. Ну і бажання придбати китайський літак вже оголосили Пакистан та Єгипет. Ну, цікава інформація, Олексо. Я пропоную і про це, і взагалі ще трохи про зброю, про ракети, поговорити вже більш предметно з військовим експертом, тому що знаємо, що на зв'язку зі студією 24-го каналу вже є Ігор Романенко, це військовий експерт та генерал-лейтенант і засновник благодійного фонду «За Крим у небо України». Тож, пане Ігоре, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Ігоре, раді вас вітати. І одразу хотілося б вас спитати ось про що. Естонська компанія передає Україні на тестування ракети для ППО, вкрай дешеві ракети, які в першу чергу покликані для роботи проти дронів. Взагалі, українсько-естонська співпраця у військовій галузі, наскільки потужна і що означає у військовій практиці отримання ракет на випробування? Ну, по-перше, відносно допомоги, я хотів би сказати, що якщо розглянути долю допомоги по відносно до своєї бюджету, то Естонія займає одне з перших місць із там країн, наприклад, 50, які нам допомагають. Невеличка держава, але по долі от саме так. Зрозуміло, це не може порівнювати там з Сполученими Штатами Америки, але питання про долю. Тобто це говорить про те, наскільки вони відповідально відносяться до цього і наскільки це допомагає. І те, що в них є сучасна, і не тільки сучасна, а взагалі є питання зараз боротьби з шахедами для нас принциповим. Є, і причому принципово не просто збивати чи впливати за рахунок застосування засобів проти радіоелектронного подавлення, засоби радіоелектронної боротьби, а ще важливо, щоб це було засоби досить дешевими, тому що, зрозуміло, не вистачає у нас батарей протиракетними можливостями на таких комплексах, як «Петріот» і сам «Ті», і ракет відносно до них, і мільйонними ракетами збивати шахет, ну, це нераціонально. І ми бачимо, що за останній час Російська Федерація застосовує в ударах, ну, по різним оцінкам, до 50% удаваних цілей. Тобто ті найдешевіші, які не мають за мету наносити удари, а які застосовуються ворогом для того, щоб перенапружувати нашу систему протиповітряної оборони, щоб, значить, перенапружувати стан обслуг, які виконують завдання з протиповітряної оборони. І крім того, під час такого удару застосування приходиться, а це дуже важко, розподіляти свої можливості і між тими цілями, які точно з'ясовуємо, що це ударний, знищувати треба в першу чергу, і другорядними, які імітують засоби повітряного нападу і застосовують тим більше дорогоцінні ракети, які нам потрібні для знищення більш важких цілей. Тобто це дуже важливий напрям роботи. Є напрями, пов'язані з тим, що для цього розвивають у нас і удосконалюють наші дрони зенітні. Це взагалі на рівні сучасних досягнень. Тобто у нас є не тільки ударні дрони, розвідувальні ретранслятори, ну і інші, але залучається, і ми бачили, яким чином вони вже збивають чи знищують розвідні дрони ворога. Ми бачимо, як були ураження гелікоптерів противника, і ця тема розвивається, і тому допомога з цього приводу, як кажуть, дешево і сердито, тобто відносно ефективно, нам це дуже цікаво, актуально і потрібно.